Наталочка, я от чистого сердца и от имени всех наших зрителей поздравляю тебя с выходом на новый уровень, потому что в прошлый раз мы снимали в одном месте, в библиотеке, а сейчас, можно сказать, в самом главном месте, где живет и дышит украинская наука. Скажи, пожалуйста, вот эта выставка, чему она приурочена? Мы решили назвать ее «Славому Украине», потому как некоторые картины из этой коллекции были представлены на международных конкурсах, некоторые даже первое место заняли, и мы решили посвятить, как бы, ну, приурочить такому событию, да, чтобы наша страна в каком-то позитивном плане славилась за пределами, чтобы нам как бы было чем гордиться, что у нас страна просто там связана с печальными событиями, а еще и у нас есть искусство, мы, по крайней мере, мы пытаемся его как-то развивать, продвигать. Ну, мы решили вот такую выставку сделать. Темы разносторонние, начиная вот от украинских сюжетов, заканчивая портретами таких знаменитых людей. Ну, и просто там вот есть одна копия картины старых мастеров. Ну, и такие там дети, животные мои любимые, я люблю очень, отдыхаю, когда рисую такие картины. Мадонну решила нарисовать, вот как бы изучала портреты, как бы смотрела просто старых мастеров картины, фотографии. И меня такая мысль посетила, вот Леонардо да Винчи, Микеланджело, такие выдающиеся мастера, у них у всех, вот они писали Мадонну с младенцем. И я так подумала, думаю, ну, у нас украинские женщины, красавицы, умницы, матери. Вот почему у нас нет такой картины? Вот увидела когда-то так одну фотографию. Я долго думала, вот, как бы этот образ такой создать, интересно, чтобы костюмы были и все. А потом увидела фотографию и дизайнера, и уже как бы сама додумала некоторые моменты. И вот написала такую картину. Я навіть із зацікавленням дивився і записав в книзі відгуків своє враження. Бачите, справа в чому? Справа в одному. Якщо в людини є бажання творити і вона береться за пензель, це вже творець. Це вже творча особистість, яка бачить зовсім по-іншому свій світ і передає його. А це найважливіше, що є в мистецькому житті, тому що ми не можемо сказати, що те мистецтво правильне, те мистецтво неправильне, або те правильно зроблено, а те криво зроблено. Я бачу в її картинах життя дуже цікаве. Вона знаходить якесь своє те таке бачення, от, можливо, жіноче, можливо, якесь уявлення про мрію, от, і про минувшу мрію, чи може якісь спогади в голові, які виникали при різних спогадах. І це дає повну, я скажу, відвагу для того, щоб продовжувати цю роботу обов'язково. Мені приємно, що є такі різнопланові художники в Україні. От, і аби трошки ще держава задивлялася в сторону мистецтва, то взагалі було б славно. Ну, але ми робимо свою роботу кожен як має, і це вже дуже добре. Творчість Наталі Мкертичан, вона обіймає нас, обіймає величним духом своєї філософії, свого мислення. І всі картини наповнені незбагненним теплом. І дуже велика в них така вдячність до своєї країни, гордість за цю країну. А за що її можна любити як просто хорошого, доброго друга? От які головні риси характеру Наташині? У Наташеньки сама головна риса – висока громадянська позиція. Наталочка так любить нашу країну, що представляє її у різних країнах на виставках. Це головне. І друге –
дуже піклується про охорону навколишнього середовища. Я знаю, що в Наталочки і котики вдома, і собачки, і квіти квітують, і дерева не залишаються без уваги. І взагалі Наталочку характеризує незвичайна доброта. Микола Іванович, минулого разу я записував з вами інтерв'ю на персональній виставці Наталки на фоні вашого портрета. Він тут є. А цього разу тут з'явився портрет людини, яку я знаю і ви, і я дуже шануємо. Про що ви з цього приводу скажете? Я скажу, що цей прекрасний портрет роботи Наталії В'ячеславовни Микритичан. В цьому році виконується 15 років Інституту міжнародних відносин, українсько-казацьких відносин імені Нурсултана Назарбаєва. І в цьому році присвоєно ім'я Інституту нашому українському ім'я Нурсултана Абішевича Назарбаєва. Тому це подарунок художниці нашому інституту. І я знаю, що Наталка є теж співробітницею вашого інституту. А як її посада називається? Вона очолює відділ по культурним зв'язкам і гуманітарним. Ми можемо назвати Наталку послом доброї волі? Так, да, послом доброї волі, послом культури. І послом миру? Послом миру, так. Да. Тому що її картини несуть добро, несуть злагоду, благодать душі людей і їх до дружби і співробітничі спонукають. Я вважаю за велику честь і таку смішну нагоду маю відвідати виставку відомої художниці Наталії Микритичан, яка на сьогоднішній день є не лише художницею, а є фактично головою миру, яка своїми картинами не лише втілює наше життя сьогоднішнє і те, яке було в історичному минулому, а і пропагуючи український образ життя, оскільки її виставки відбувалися в десятках країн світу, вона була переможницею багатьох міжнародних виставок, а тому я вважаю, що її творчість, її натхнення є здобутком нашої країни, який дає можливість впевненістю дивитись в майбутнє. Тому я хочу подякувати за запрошення, я хочу побажати їй натхнення і в подальшому, і всіх запрошую відвідати виставку, взяти участь, долучитися до прекрасного мистецтва. Кожна робота її – це яскравий талант, переконує в її можливостях, надзвичайно могутні. І цікаво, що вона зовсім ще молода людина, а які, подивіться, філософські глибокі теми вона підіймає в своїх роботах. Це говорить про духовну зрілість людини і відповідальність. Так як кожен твір, він повинен нести емоційну, не тільки емоційну, а і філософську думку. І в її роботах просліджується і емоція, і філософія. Василь Григорович, а може два слова скажете у присутності, хоча це не педагогічно, про авторесу? Я з захопленням дивлюся на ці прекрасні картини, надзвичайно колоритні, красиві. Красиві люди зображені на цих картинах. І тим більше мені приємно, що все це відбувається в сінах товариства знання. Я щиро вдячний художнику за те, що таке потужне творчість і за зв'язок із товариством знання. На моїх глазах происходит чудо. Я вижу, как Наталья Микритичан просто растет не по дням, а по часам. И могу тебе сказать искренне, мне очень приятно, что ты стала
узаконеної журналістки, що ти представляєш Україну на нашому міжгосударственному пространстві, являєшся, можна сказати, послом доброї волі в Республіці Казахстан, яку я вважаю і багато людей у нас вважають. Но самое главное, ти ростеш як художник. Скажи, пожалуйста, от що ти сама себе хотіла би пожелати, як чоловіку і як творцу? Творческого вдохновения, а самое главное – это время. Время на написание картин, потому что многие вещи отвлекают. А как сказал какой-то классик, художникам, как и поэтам, нужно их сажать в замок из слоновой кости, чтобы ничто не мешало полету их фантазии. Вот что-то такое, конечно. Ну, я думаю, всем художникам это не хватает. Времени и вдохновения, потому как у нас такой бурный век, вот эти все события, они как так или иначе все равно нас затрагивают и отвлекают, а хотелось бы больше такого покоя, чтобы можно было полностью отдаться живописи, потому как я пишу там не быстро, потому как у меня такие сложные работы, мне больше нравится реализм, классика. И получается, уделяешь каждой картине довольно много времени, и вот этого времени, конечно, не хватает. Ну, а я от имени всех почитателей твоего таланта искренне желаю тебе здоровья, счастья, и действительно, чтобы эта выставка была не последняя персональная, а крайняя, а за ней были новые высоты. Спасибо тебе. Большое спасибо. Буду стараться.